Всем привет! Прийшов до лошад пастух. Є на продажу такі жеребчики і одна лошечка. Різний від 1,5 роки і до 2 з чимось. Лошики тавровані з документами на Олександрівські ваговози. Це все жеребчики, але ця одна кобилка, ця менша. Ще є 2 жеребчики по Харі, Хайп і Будулай. Такий жеребчик, можемо запрягати його 2 з чимось. Тавровані з документами. Ціни різні, від 16 тисяч, 1000 доларів і вище. Номер власника буде в описі, кого будуть цікавити лошата, дзвоніть, питайте. Вона парні зайшла на дефон була на місцях. На плюсах ходила, гори. Та ми зараз пішки прийдемо і знати її місця. То на собереки не їдемо? А?